Єдине вікно для пошуку зниклих у Кропивницькому запрацював центр із розшуку зниклих безвісти. Такі осередки нині відкривають в усіх обласних центрах. На меті допомогти людям, яких через війну зник хтось з рідних, серед військових або серед цивільних. Раніше цим займалися слідчі. Завдяки новим центрам допомога стане доступнішою, переконані правоохоронці. Репортаж із Кропивницького. У центрі з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих умов, що в Кропивницькому, сьогодні кілька відвідувачів. Це рідні тих військовослужбовців, з якими втрачено зв'язок. Ось, будь ласка, наш номер телефону центру нашого, яким користуються безпосередньо наші працівники центру. Будь ласка, з 9 до 5, з понеділка по п'ятницю, вони відповідають на дзвінки, вони зможуть допомогти знайти слідчого, надати консультацію, до кого звернутися, що треба робити, якщо ваш рідний зник на війні або на тимчасово окупованій території. Вони взагалі розкажуть алгоритм дій. На камеру люди поки що спілкуватися не готові. У центрі співробітники проводять з ними усі необхідні процесуальні дії. Повинен прийняти родичів, зниклих безвісти за особливих обставин, відібрати у них заяву, допитати, як потерпілих, а якщо це якісь приближення до потерпілих, ну, там, знайомі, як свідків з приводу обставин зникнення особи, а також відібрати зразки ДНК для того, щоб в подальшому можна було ідентифікувати загиблого солдата за допомогою біологічних зразків. Крім супроводження, ми також заводимо оперативно-розшукові справи категорії розшук на вказану категорію осіб. Тобто паралельно із кримінальним провадженням у нас ведеться оперативно-розшукова справа. Після створення такого центру всі, хто розшукує своїх близьких, отримують допомогу від фахівців в одному місці. Тут рідні не лише можуть дізнатися необхідну інформацію. За потреби до роботи з ними залучають і психологів. Тут і приймуть заяву, і допитають, і відберуть ДНК, і вислухають, і нададуть консультацію, і допоможуть з тою дорожньою картою, хто ще допомагає, куди ще потрібно звернутися або куди набрати. Є всі номери телефонів у слідчих. Основною метою створення цього центру є, так би мовити, забезпечення єдиного вікна для громадян, так як люди знаходяться в розпачі, вони в стресовому стані, тобто, щоб вони могли прийти в одне місце і отримати весь комплекс цих заходів в одному місці. До роботи в центрі залучено понад 30 спеціалістів. Важливо, що створення такого осередку буде запобігати шахрайству, з яким доволі часто стикаються рідні зниклих. Унеможливить вчинення будь-яких протиправних дій, пов'язаних із вказаним напрямком роботи відносно наших громадян, яким можуть телефонувати шахраї, повідомляти, що вони тим чи іншим способом переконувати, що можуть бути допомогти. Є центр, є слідчі, які будуть спілкуватися, або оперативні співробітники, завдяки співпраці з якими максимально швидко і максимально якісно будуть виконані необхідні дії в рамках кримінальних проваджень. У центр можуть звертатися родичі і військовослужбовців, і цивільних, що зникли безвісти через російську агресію. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.